чоловік зробив мені пропозицію саме тут. А зараз я тримаю його іменний годинник. Який зупинився в першу річницю полону в той самий день. В 21 столітті музиканти в полоні понад 2 роки. Ну, я не розумію. У мене не зброя в руках, правда? У мене музичний інструмент. Дуже радію, що цей інструмент є в мене, тому що це моє таке, мої ліки для душі. Я завжди можу обійняти і думати, що я обіймаю його. Вони музиканти. Ви дивіться по фотографії. Ви розумієте, я його вчила розлічати інтервали, да? Мажор, мінор, музику Баха відрізняти від Бетховена, Шопена. Я його на зовсім інше, світле, творче майбутнє орієнтувала. Тому я вважаю, що музика і музиканти повинні бути вільними. Я вірю і надіюсь в те, що мій чоловік якомога швидше повернеться. Він буде сидіти тут поруч зі мною, да? І ми будемо давати чи вам інтерв'ю, чи комусь другому. Але поруч він буде він, не його шеврон, який він мені дав ще в 16-му році. І він зі мною по цю хвилину, а буде саме він. На концерти їздили, піднімали хлопцям бойовий дух на нульових позиціях. Вони тільки в секторі піднімали бойовий дух і були, типу, як група забезпечення чи як. Я підтримала усі його концерти. Колись могла приїхати, але він мені просто показував відео. Я була його фанаткою і фанат його оркестру. Йому дуже подобалося грати, і хлопці це його були, і як сім'я. Такі вони дуже дружні були. Для нього це було, ну якби музика для нього, мені казали, що це було все. Він дуже якби, ну, дорожив цим, даже з цим інструментом. Я пам'ятаю ті перші його, як ми йому купили цю ж трубу, як він нею доглядав, і, як говориться, ну кажу, він не міг на неї натішитись. Наші хлопці виконували гуманітарну місію, розумієте? Вони забезпечували хлопців їжею. Вони забезпечували медикаментами, воду шукали, якщо так грубо сказати, матраси, одіяла. Коли хлопці під обстрілами витягнули велику кількість їжі, то бригада була просто шокована тим, що музиканти, оркестранти під обстрілами змогли дістати їжу, що бригада зможе ще протриматися, що їм буде що їсти. Взагалі наш оркестр, це навіть не його оркестр, це також мій оркестр душею. Це ми як велика сім'я. Ми всі молоді, талановиті, амбітні хлопці. Колектив був дуже класний такий, дуже крутий такий колектив. Я навіть не знаю, хлопці розвивалися такі всі якісь. Прям наче їх хтось взяв, Господь Бог підібрав, знаєте, цих дітей. Останній раз він вийшов 1 квітня, він попрощався з нами. Да. Казав, мама, тут просто жесть, дуже тяжко було. Ну і все, більше з тих пір я його не бачила. А 12 квітня вже нам сказали, що хлопці потрапили до полону. Останній раз він вийшов на зв'язок, це було 3 квітня, я його бачила, я з ним розмовляла, не прямо, ну,
по відео я з ним розмовляла. Вони вже були, ну як би сказати, в такому стані. Видно, що вони вже були довго без їди, без води, то що дуже хворі всі були. Ще його спиталася, кажу, як ви? Він каже, мамо, ну ми тримаємося, в нас не переживає, в нас все добре. 3 квітня продзвонив, а тоді нам подзвонили, що він поранений і не може дзвонити. Чоловік ніколи не говорив, що він боїться, він не говорив, що буде полон, він не говорив, що він не повернеться. Він говорив, що все буде добре, ти бережи себе, бережи сина, передай рідним, що я їх всіх дуже люблю. Все обов'язково буде добре. Про нас не забули. Він вірив, що про них не забули. Навіть в останній розмові мій чоловік до останнього посміхався. І коли я казала, ну що ж там, як там у вас, вже пройшло майже 1.5 місяці. У вас є взагалі вода, їжа, що ви, як ви, це? Де ви взагалі спите? І він мені просто посміхаючись, підняв отак руки і каже, дивись, руки на місці, ноги також, все хорошо, в нас все це, все добре. Тобто вони до останнього не падали духом і вірили в краще. Він ніколи не жалівся, завжди казав, не переживай, все буде добре, я скоро приїду. Таким чином він мене підтримував, не давав мені впасти, тому що маленька дитина. Я ніколи не чула такого голосу. І окремі слова. Кохана, я повернуся, обіцяю, лише надії не втрачай. Був один лист з полону від нього. Більше ніякої інформації ми від нього не чули. Це теж ось у хлопці казали, що він сказав все одно, я вийду і я буду займатися музикою. Це мені так сподобалось, знаєте, що дитина дійсно живе там ще. Я представляю, як він там цими пальчиками собі там оце награє ті мелодії. Може, я ж кажу, тому що скучно, діти, ну я розумію, що тримається. Всіх полонених наших хлопців, всіх. Тобто від цивільного до військового, щоб всі повернулися додому живими. І все. Більше, ну як батько, мені більше нічого не хочеться. Жодна держава не існує без культури. І це наші хлопці. І цю любов до держави ми, батьки, до культури приучали з самого маленького, з малку. З 5 років ось він у мене займається музикою. Я просто прошу, я не знаю, я вже кричим. Я прошу, допоможіть, союзники, партнери, просто люди добрі якісь, допоможіть повернути музикантів з полону, допоможіть. Щоб помогли звільнити наших хлопців з полону, всіх полонених, щоб повернули додому. У нас син, який крайній раз обіймав свого тата, коли йому було 2.5 роки. В червні місяці йому вже буде 5. І його найбільша мрія, щоб тато зайшов в садочок, взяв його за руку і повів додому. Тому що інших діток тато всі забирають, а його татко досі на роботі. Ніхай не забуває, що полон губить життя, полон вбиває. І дітей наших полонів вбиває полон, і нас тут вбиває. Поверніть, будь ласка, наших хлопців додому. Це не повинно стосуватися лише полонених і їхніх родин, і також маленької кучки тих небайдужих людей, які також відчувають те, що й ми. Ми всі повинні гуртуватися, ми всі повинні бути разом. Якщо будемо почуті ми, то, я думаю, наші хлопці будуть вільними. Ти, вроді би, живеш, але по факту ти існуєш. Бо життя немає, бо твій чоловік знаходиться в полоні. Повертаються не всі живими. Наш саксофоніст
Святослав Салтиков, якому назавжди залишилось 22 роки. Його закатували в ворожому полоні. І ми хочемо звернути увагу всіх на цей випадок, що музиканти в полоні, що їх потрібно діставати, як і всіх полонених, що ми маємо бути згуртованими. Тому що тільки разом, об'єднавши всі наші зусилля, ми маємо якийсь вплив. Я тільки уявити можу, крізь яке пекло мій чоловік і хлопці проходять зараз. Але ми чекаємо. Ми чекаємо на повернення, ми віримо. І ми віримо в їхні сили.